Ось кримським школярам на першому уроці нового навчального року розповідали про війну. Про такий один знань на захопленому півострові повідомив перший заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Наріман Джелял. Каже, тему під назвою «9 травня – День перемоги» піднімали серед учнів 5 класів. Говорили про ці події з огляду на те, що в Росії саме 2 вересня визначається день закінчення Другої світової. Додам, що цьогоріч за парти в Криму сіло 208 тисяч школярів, в тому числі майже 24 тисячі першокласників.